Знак на щиті. Саме під такою назвою відкрилася виставка, присвячена оновленому монументу «Батьківщина мати». Спеціально для втілення проєкту музей облаштував новий простір, який складається із трьох залів – державний знак, національний символ, знак на щиті. Артефакти української історії побачила наша знімальна група. Так, і беремо ось цю, так, це вам. Так, ура. За його встановленням слідкували в прямому ефірі. Тризуб на щиті – це не тільки про монумент, це про символ, про ідентичність. Подивіться на цього хлопчика з дзвіночком в руці, на його радість зустрічі нового 1935 року і унікальний чудовий тризуб на його плечиках. Третя виставка Національного музею історії України у Другій світовій війні під назвою «Знак на щиті». У залі представлено понад 200 автентичних артефактів, що охоплюють більш ніж тисячолітній відрізок історії країни. Головна місія експозиції – нагадати історію відвідувачам. Ознайомити, нагадати, я би так сказав, точніше висів, українцям про історію тризуба, про найголовніші віхи в його становленні як державного герба, про історичну пам'ять. Виставка – елемент проєкту «Тризуб батьківщини». Найвища скульптура Європи змінила дрес-код. Замість радянського серпа та молоту – тризуб. Але чому саме зараз? Це своєрідний символічний крок саме під час війни. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому ми так довго йшли, аж 32 роки, для того, щоб змінити радянський тризуб на український? Сміливості не вистачало. Але все це можливо. І війна показала, що ми здатні набагато більше. Над новим монументом працювала сотня людей. Оновлена батьківщина-мати – невід'ємна частина музею. У цій роботі активну участь брали музейники. Ми обговорювали пропорції представлення. Пан Олексій знайшов художнє рішення з кантами. Тобто це була така спільна, конструктивна і продуктивна робота. Радянський символ, що демонтували, знаходиться в музеї. Відвідати його можна кожен день з 10 до 7 години вечора. Виставка триватиме рік. Валерія Глущенко, Василь Миновщиков. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».